Ця ніч у Криму минула порівняно спокійно, повідомили у Міноборони України. Самооборона Криму та російські військові на нові штурми не йшли. Після вчорашнього захоплення військових частин у Новоозерному, Сімферополі та убивства українського військового на півострові відносне перемир'я. Докладніше про ситуацію ми очікуємо почути від наших кореспондентів вже у найближчих випусках.